О 9-й годині в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ньому були присутні 18 із 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про передачу бюлетенів головам дільниць. На порядку денному на сьогодні передача виборчих бюлетенів головам, уповноваженим членам дільничних виборчих комісій. Можемо підніматися, тому що там вже дуже багато. О 9:20 на третьому поверсі члени комісії розпочали підготовку до роздачі бюлетенів. Голова окружної комісії відкриває опечатане приміщення, в якому два дні зберігалися упаковки з бюлетенями. Щоб отримати упаковки з бюлетенями, потрібно три представники дільничних комісій. Спершу вони підходять сюди, тут члени окружної комісії викликають їх за номером дільниці. Вчора розроблений був приблизний графік отримання бюлетнів, розділений на 8 на блоки, по 8 дільниць на кожну годину. Наприклад, з 9-ї години по 10-ту годину отримує дільниця з 96-ї по 103-ї. Коли представників тієї чи іншої дільниці викликали, вони підходять до першого столу, там реєструються і отримують необхідний набір речей і документів. Ми видаємо пломби для опломбовування урн під час голосування. Пломби видаються по дві на одну урну. У нас є вже список, скільки урн на якій дільниці, і відповідно по дві пломби на одну урну. Далі вони отримують пакети, отримують протоколи. Тоді вони отримують ще інші документи, бейджики, пакет документів, які їм буде потрібно. Після цього представники дільниць отримують упаковки з бюлетенями, їх видають члени окружної комісії. Отримують від нас тут кількість бюлетнів, яку виділили ЦВК на ту чи іншу дільницю. Кожна дільниця має свій номер. Наприклад, дільниця номер 611-103 підписана. Для кожної дільниці виділено пачки є по 500 штук, тобто є тут 2394, наприклад. 2394 бюлетня виділено на дільницю 611-103. Воно по протоколу вони підписуються, получають. За бюлетенями разом із секретарем і заступником прийшла голова дільничної виборчої комісії номер 107 Ольга Пелех. Отримали 5 упаковок, в яких повинно бути 2487 бюлетенів. Зараз проштампуємо, прорахуємо, звіримося з актами передачі. Якщо йде все добре, саме печатку і заховаємо в сейф. Якщо не йде, складаємо акт, що яка кількість не сходиться. Ми маємо контрольну колодочку і там дата, коли вони запаковані і коли виймуться. Ранком після 7:15 будемо виймати в неділю 31 числа. Представники дільничних комісій транспортуватимуть бюлетені до дільниць у супроводі правоохоронців, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михайський. Це буде транспортуватися під конвоєм, і за кожною дільницею закріплена машина, таксі. Ми заключили угоду, за кожну дільницю закріплена автомобіль з одним поліцаєм. Ми будемо здійснювати видачу виборчих бюлетенів на протязі цілого дня, поки остання виборча дільниця не отримає виборчі бюлетені. Представники поліції надавати коментарі нам відмовилися. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Першому.